Привіт! Запрошую вас у віртуальну подорож до чайного фестивалю, який відбувся в Празі 24-25 лютого 2024 року. Всім привіт, хто вперше. Мене звати Женя, я чайна ентузіастка, я обожнюю гунфу-ча, і мій канал тут все про гунфу-ча. Ми і дегустуємо, і п'ємо, і обговорюємо і різні суміжні теми. А також я маю на меті створити велике чайне ком'юніті і показати всьому світу, що українських чайних людей просто неймовірно багато, і ми дуже круті. Тож приєднуйтесь до мене в цьому челенджі. Тож я рада всіх бачити, і я буквально 2 дні тому повернулася з чайного фестивалю в Празі. І зараз буду заварювати дещо незвичний чай, я зараз вам покажу чому. І буду вам все розповідати і показувати дуже багато, що ж там відбувалося на чайному фестивалі. Поділюся всіми своїми думками, враженнями, що сподобалось, що не сподобалось, бо такі штуки теж були. Отже, давайте, беріть також свої чабані, заварюйте чай і будемо разом мандрувати в Прагу. Значить, я сьогодні вирішила заварити дуже просто, в стилі чанчжоу, без чахаю, тобто просто у мене чайничок і піала, куди вміщається якраз повністю все, що є в чайничку. Я сама п'ю. І сьогодні ми будемо пити чай червоний. Я його придбала в Празі, але не на фестивалі, а в одному з класних чайних просторів в Празі, називається Мітті. От я вам покажу. І так просто співпало, це просто випадково, що тут така штучка, такий колір і такий самий колір в мене мого термосу. Значить, отак от виглядає чай, покажу вам його. І що ж в ньому незвичайного? А незвичайного в нього те, що це чай з Бутану. Я вам покажу. Я його придбала, тому що я ніколи взагалі не пила чай з Бутану. Взагалі, Бутан – це ж малесенька країна, вони не належать до великих якихось світових чайних експортерів, але от все ж таки якусь маленьку частину чаю вони виготовляють. І коли я прийшла в цей простір Мітті в Празі, я прийшла, перше, мені було цікаво подивитися цей простір. Давайте зразу вам про нього розкажу, щоб не перескакувати. Значить, я дізналася про цей простір ще на Берлінському чайному фестивалі, тому що один з засновників, він проводив саму першу, коли почався Берлінський фестиваль, вранішню чайну церемонію ми пили пуер в мовчанні. І для мене це мало не найяскравіша така згадка про Берлінський чайний фестиваль. Мені неймовірно сподобалося, просто все так зайшло. І атмосфера, і він такий дуже прям трушний, чайний такий мужчина. І взагалі, просто от мені дуже тоді зайшло. І я тоді з ними познайомилася там, і думаю, от коли я буду в Празі, я точно, зайду і подивлюся на їх простір. І я, власне, це зробила. Значить, він знаходиться в арці, треба заходити туди, і там такі класні, одразу там є такий дворик, рослини такі, мені здається, що це навіть схоже на якийсь бамбук, не знаю, може це і правда бамбук. І всередині це просто невеличкий, реально невеличкий простір на одну залу, на одну кімнату, як сказати. Там такий великий стіл, і за ним, от, власне, сідають всі, хто хоче там попити чаю. Тобто там немає окремих столиків, всі просто сідають за один стіл. І я прийшла, я якось не очікувала, це була вже неділя, і я не очікувала, що буде там так зайнято. Я не знала, якого розміру цей простір. Я якраз розрахувала собі час, що я прийду, я, по-перше, виберу якийсь чай, щось куплю, я просто там поп'ю чай у них. Але там не було місця. Я просто роздивилася, який у них є чай, у них дійсно дуже класний вибір чаю, вони досить давно цим займаються. Я не пам'ятаю, я запитала, мені здається, цього хлопця, хто там продавав, і щось років 8 точно працює ця чайна, навіть більше.
І вибір реально класний. І у мене от чомусь було таке бажання, хотіла купити червоний чай. Я можу сказати, що, мабуть, червоний чай, я його п'ю найменше з усіх видів чаю. Ну, ще жовтий п'ю, хоча я люблю жовтий чай, але оскільки його взагалі мало, і якби він не такий розповсюджений, то я його також мало п'ю. І от якось червоний я теж п'ю, мені здається, менше за все. Тобто зелені, білі постійно в мене присутні, улуни дуже часто, бо я їх дуже люблю, пуери, ясна річ, а от червоних якось у мене менше. І якось якраз в той момент мені захотілося червоних чаїв, тим більше я запам'ятала, чого у мене вдома немає. І думаю, якраз у мене немає взагалі червоного чаю ніякого, тож я подивлюся, тут куплю. Я взяла от саме його більше через те, що він був з Бутану, тому що я ніколи не куштувала чай з Бутану. І ви бачите, що пакет ще повністю заклеєний. Я його не відкривала. Вирішила зробити це якраз під розповідь про чайний фестиваль. Давайте тоді відкриємо, зараз я вам розкажу. Зараз почитаю, це 23-го року, збір був у квітні 23-го року. Давайте подивимось, прям дуже цікаво. Мені сподобався взагалі цей простір, і, до речі, там також прийшли хлопці, і для них теж не було місця, але вони такі більш, мабуть, загартовані, і вони вирішили сидіти на вулиці і пити чай. Їм, правда, дали пледи, мені він теж запропонував, бо там були місця, але якось мені на вулиці, там було кілька градусів на вулиці, плюс там якось мені не дуже хотілося в одязі пити чай, якось не те. Я вирішила не пити. Але запам'ятайте цей простір, от вони мені якось зайшли зразу, сподобалися, і там був інший власник, і вони якісь такі, від них класна енергетика. Тому якщо ви будете в Празі, я прям рекомендую туди прийти і сподіваюся, що для вас там буде місце. А якщо це буде вже тепло, то точно посидіть на вулиці, там дуже класний дворик, це все зелень, дуже крута. Так, ну що. І, до речі, я там ще придбала габу, здається. Я придбала габу. І ще що... і вони мені подарували ще пуер. Просто на одну церемонію. Просто подаруночок. І, до речі, пуер був дуже класний. Класичний смак, класичний шу. Не можу сказати, що це було щось таке, але він був дуже класної якості. Прям дуже класний. І я навіть собі зберегла пакетик і думаю, замовлю в них. Бо всередині Євросоюзу дуже швидко приходять пакунки, тому я думаю, що я, мабуть, навіть на них би купила, тому що реально мені дуже сподобався пуер. Так, я думаю, що достатньо. Якісь, значить, листя зеленкуваті, слухайте. Так, покажу вам спочатку листя, щоб ви теж подивилися. Дивіться. Не знаю, чи видно вам чи ні, що вони зеленкуваті, але я прямо можу точно сказати, що вони з такою зеленушкою, тому що, як правило, червоний чай, він більш такий прожарений, і він такий, в такій бордові, сливові кольори якісь, чорно-сливові, як для мене, наприклад. А цей от реально він такий зеленкуватий. Він дуже сильно пахне... Мені він пахне донатом. По-перше, тут є дуже такий виражений молочний смак. І от не молока, а якоїсь випічки молочної. Знаєте, як топлене молоко є таке печиво. От щось таке. А ще мені прямо от глазур'ю цією з доната, знаєте, такою. Такою шоколадною, молочно-шоколадною глазур'ю з доната мені пахне. От. Ой, вау! Слухайте, прям він реально дуже смачний. Клас. Бо мені завжди, в принципі, червоні чаї більше пахнуть туди якісь карамельна скоринка, чи обжарена скоринка в якогось пирога. А тут, просто реально, точно. Молочна глазурь, яку поливають на донат. Так, що, давайте чайник погріємо. Звичайно, що в мене укроп тут. Особисто я Прагу дуже люблю.
Я не перший раз там, мені дуже подобається це місто, воно для мене якесь таке дуже затишне, таке якесь, якщо особливо говорити про там центр, про старий центр, так, Old Town, то мені він такий затишний, оця Волтава, річка, посередині оцей острів, і якось так, і Карлов міст, і всі оці от такі будівлі, там, ну воно якесь таке мені затишне, і таке якесь дуже-дуже таке, ну прям до душі. От мені дуже подобається Прага, я з задоволенням кожного разу туди приїжджаю, а ще якраз на ці вихідні прям погода була сонячна, що дивно, тому що в принципі Прага вона така більш дощова, можна так сказати. А цього разу ну, прям супер було класно, і в мене навіть був час прогулятися. Ну, я пройшлася просто по мосту в одну сторону, потім назад по Карловому мосту. Прям отримала супер багато задоволення, дуже-дуже-дуже класно. Потім же ж я пішла от в цей, значить, чайний простір Мітті, не потрапила туди попити чай, але придбала, подивилася, що в них, і подумала собі, що приїду я в теплий час в Прагу, ну або в будь-який час, то я знов спробую туди зайти. Насправді Прага досить чайне місто, таке чайна столиця, тому що там, ну, принаймні, коли я гуглила, там багато було чайних місць. Я не можу сказати, що вони всі прям тільки про гунфуча. Там ще у них є якийсь чайний простір, він називається Будда щось там. Коротше, там такий концепт, що там чай і шиша, ну, чай і кальян. Ну, але там чай не гунфуча, як я зрозуміла, там більше такий в арабському стилі, тобто там в чайниках там роблять і мінт ті і так далі. Ну, але це так дуже незвично. От. Ну і взагалі там є ще, от, хто був організатором, власне, цього пражського фестивалю, це Loud Tea House. Ну, то вони там такі, як сказати, бізони чайного світу там в Празі. Вони там десь, мені здається, що тиждень до цих вихідних, весь тиждень, і ще після цих вихідних, вони в різних чайних просторах в Празі, вони робили такі більш камерні якісь там смакування, тестування чайні, там, чайні церемонії і так далі. І було багато людей, які приїздили там в четвер, уже були в Празі, наприклад, і вони там ще сходили на кілька оцих от чаювань. Я прилетіла в Прагу ввечері в п'ятницю, ну, у мене такий був план. І у мене там є друзі, тому я лишалася у друзів, тому якби ще 50% мого часу також було присвячено друзям, ну, бо я не дуже часто їх бачу, це був класний привід якраз скомбінувати. Тому я заздалегідь не приїхала і не була на цих, значить, всяких тестуваннях. Були мої знайомі, ну, я не буду говорити про всіх, можу тільки переказати, що от мені сказала одна моя знайома. Вона ходила, значить, там хтось грав на музичному інструменті і пили чай. І вона каже, що, ну, організація була досить хаотична, і чаю взагалі не вистачило, ну, взагалі. Тобто вона каже, тільки от людям, хто сидів в першому ряду, їм якби там дали по піальці і все, і більше чаю не було. От, таке вона мені розказала. Тепер, значить, прям нагріває чайник. Значить, проходив, власне, чайний фестиваль, він проходив 2 дні, субота-неділя, 24-25. І це було це називається у них Спектрум. Спектрум – це така будівля. Я насправді навіть не знаю, що там відбувається, коли там немає чайного фестивалю. Там будівля на 3 поверхи, і чайний фестиваль, власне, зайняв всю цю будівлю. Значить, ну, я прийшла до відкриття. Там була черга, але невелика. Вони заздалегідь продавали квитки онлайн, тобто можна було купити і заплатити картою. Потім можна буде вже все. Якби продажі закриються, і можна буде купити тільки вже безпосередньо там за готівку. Ну, за чеські крони. Я це знала, тому я поміняла крони. Значить, один день коштував 400 крон, 2 дні коштували 600 крон. Я оплатила тільки один день, тому що я не планувала в неділю бути на фестивалі.
І, власне, я й не пошкодувала, тому що ну, там 2 дні були, в принципі, однакові, тільки там змінювались якісь там воркшопи. Ну, мені одного дня вистачило так, з головою, якщо чесно, тому абсолютно я правильно все розрахувала. 400 чешських крон – це, мені здається, 15 євро. Якщо згадати Берлінський чайний фестиваль, до речі, якщо ви не дивилися моє відео з Берлінського чайного фестивалю, він був в листопаді 23-го року, то подивіться відео, тут лишаю вам. Подивіться, ну там теж такий огляд, цікаво. Значить, там був трошки дорожче, якщо я правильно пам'ятаю, то я за один день заплатила щось 18 або 19 євро, якщо я не помиляюся. Ну, але плюс-мінус ціна однакова. Але, що хочу одразу сказати, що в Берлінському фестивалі в цей квиток, значить, входила піала. Я її також показувала в відео. Це прям така хороша, значить, фарфорова піала з товстими стінками, з логотипчиком фестивалю. Ну і крім того, що це дуже зручно, тому що ти з цієї піали ходив і куштував всі чаї. А по-друге, це класний сувенір, тому що от тобі лишився на пам'ять. Тут такого не було. І вони одразу сказали, що приходьте зі своєю піалою або купуйте на місці, тобто ніхто нічого не давав. Так, я хочу залити. Да, випічкою просто дуже пахне, слухайте, ну прям я не знаю, так. Значить, чайний фестиваль зайняв 3 поверхи. На першому поверсі там з одного боку, значить, був такий спейс, там стільчики, там проводили воркшопи, а з іншого боку це була така фудкорт, значить, зона їжі. До речі, я хочу сказати, що їжа продавалась класно, ну принаймні мені сподобалося. Там продавались в основному веганські, значить, страви, там було там карі для веганів, там ще якісь всякі різні випічка і так далі. Я там собі взяла, значить, веганське карі. До речі, смачно, мені сподобалося. І ще мені сподобалося, що там був, значить, лоток, там, де продавали екзотичні фрукти. І це прям було супер влучно, не знаю, мені прям дуже сподобалося, тому що я поїла це карі, мені хотілося чогось солодкого, якби заїсти. І я вже пішла дивитись на булки, а потім думаю, так, секунду, тут є такі класні фрукти. І він тут же, цей хлопець, нарізав, там манго нарізав, розрізав, відкривав там ці лічі, все, маракуї. І я взяла там манго, ну супер було смачне, таке прям класне, і люди купляли прям там дуже багато, прям тарілки різних фруктів. Мені це прям дуже сподобалось, було класно. І коштувало це, ну прям дуже дешево. От зараз вам скажу, мені здається, 180 крон я заплатила за, значить, оцю миску цього карі. Тобто це скільки там, ну, порахуйте, це там кілька євро. І за оце одне манго я заплатила 100, мені здається, 100 крон. Також, ну, це реально, це класні ціни, так що взагалі було дуже приємно. Так, давайте скуштуємо чай. Але він гарячий? Ні, ще давайте почекаємо трошки. Так, значить, потім на другому поверсі там було багато кімнат. Зараз вам скажу. 1, 2, 3, 4. 4, принаймні, точно, одна була більша зала, 3 менші зали. І в кожній з цих зал були заставлені столи, і там були, власне, учасники. Значить, що там було? Ну, основних 2 позиції, це зрозуміло, чай і кераміка. Одразу хочу сказати, що кераміки було набагато більше, ніж в Берліні, прям реально дуже багато. В основному це були якраз от, значить, майстри з Чехії. І з Франції були. До речі, я от якраз придбала, значить, піалу свою, з якою я пила, у, значить, майстра з Франції. Красивий в нього посуд, мені сподобався. От, придбала. І, ну, і піала класна, і для мене це такий сувенір. Від Берліну це відрізнялося, тому що в Берліні не було такої кількості кераміки, там було більше чаїв. Тепер, які були чаї? Зараз спробую цей чай і розказую вам, які були чаї. От цікаво, що в напої всіх цих нот, оцього такого молочного шоколаду, цієї глазурі, цього доната взагалі немає. Взагалі немає.
А ні, вибачаюсь, от я зробила другий ковток, і є оця от кориця, така кулінарна, знаєте, яку от якраз на булки сиплють, але вона не дуже така проявлена, тобто ви маєте звернути увагу. Є певна гірка нотка. Після смак прям цієї випічки з корицею я відчуваю. Знаєте, це є такі булки. Ну, в Києві я точно пам'ятаю такі великі, такі завернуті, там, де багато кориці. Так, от тепер я прям відчуваю. Але вони там ще писали, ніби там є якісь фрукти. Ну, чекайте, зараз подивимося, почитаємо. Вони, бачите, пишуть Danish pastry. Red oranges, flowered honey. Ну, мед, я погоджуюся. Spicy notes. Ну, sweet aftertaste with mellow astringency. Ну так, дійсно, солодкий післясмак є. Ну і так, astringency, тобто терпкість, забула як перекласти, терпкість присутня. Тільки оранжів, червоних щось не відчуваю я. Ну, але, знаєте, чай дійсно з таким характером прям. Тобто він такий стійкий, такий сильний. Прям мені точно він як Бутан, знаєте, такий. Бо мені Бутан – це така гірська сувора країна. Хоча це ж, здається, країна там, де більше всього щасливих людей, якщо не помиляюся. Ой, ну подобається мені. Подобається, я б його ще раз замовила, чесно скажу. Так, ну що, давайте, я продовжую пити. Я напишу, що за чай, під відео лишу. Продовжу пити і розказую вам. Значить, які були чаї. Я туди їхала, і якраз у мене позакінчувалися улуни, і я думаю, якраз на фестивалі накуплю собі улунів. Тому що я взагалі дуже люблю улуни, і я постійно, я їх купляю, у мене їх є прям асортимент, а тут все закінчилося. І я була дуже здивована, що улунів майже не продавали. От чесно, я думаю, що я на весь фестиваль знайшла 3 столи, де продавали улуни. Можливо, 4. Можливо, були 4. Я вже так, можливо, щось забула. Але це було все. Тобто, в основному там продавали пуери. Реально, там білих чаїв, зелених чаїв. Ну, взагалі, я, чесно, майже і не бачила. Були там японські кілька столів чаї. Не пам'ятаю, чи була матча. Я думаю, що, мабуть, була. Я просто не фанат матчу, тому я, може, навіть не звернула увагу. Але в основному це реально були пуери і червоні чаї. І червоних чаїв просто так от окремо особливо не було. От. І це було дивно для мене. Це для мене реально було дуже дивно. Значить, якщо порівняти з тим, який асортимент був в Берліні, то я скажу так, що в Берліні було більше, значить, ароматичних чаїв. Ну, тобто ароматизованих, знаєте, таких більш, як сказати, більш простих ароматизованих чаїв, які ви знайдете в будь-якій кав'ярні, наприклад, там з тістечками і так далі. Тобто там були прям компанії, які виставляли свою продукцію. Тут ароматизованих чаїв щось я взагалі не пам'ятаю. Тобто тут реально було тільки гунфоча. І це було цікаво. Що сказати по вайбу в цілому? Значить, тут більш хіпстерський вайб. Він більш хіпстерський, більш такий на релаксі, більш такий ізі-пізі. Тому що Берлін, він був такий все ж таки більш якийсь, я не можу сказати серйозний, там був такий дуже різний натовп, але він якийсь був такий більш структурований. Ну і ще зауважте, можливо, це комусь, у кого є чайний бізнес, що в Берліні перший день це був якраз для чайних бізнесів, там, де були лекції, круглі столи, нетворкінг і так далі. І там 90 євро це коштувало. А другий день вже був для відвідувачів, для всіх, для клієнтів, для якби B2C, можна так сказати.
А в Празі ж це просто було 2 дні чисто для відвідувачів. Тобто там не було окремого якогось там сегменту для бізнесів. Але я бачила, я вже знаю багатьох людей, принаймні з Європи, у кого там якісь чайні бізнеси і так далі. Тому я бачила і людей, які були і в Берліні, побачила, значить, пару, вони тримають такий маленький чайний простір в Будапешті, і було дуже цікаво, тому що я буквально за кілька днів перед цим дивилася відео на Ноошан, і він якраз знімав відео про Будапешт і показував чайний простір цієї пари. І якраз я бачу він такий, у нього така дуже запам'ятована зовнішність. Я його побачила, думаю, я його бачила, це ж він з відео, я одразу з ними познайомилася. З Брюсселя поїхав оцей мій товариш Олів'є, який тримає тут чайний простір. Він поїхали ще кілька людей, яких я вже знаю тут, з Брюсселя, з чайної тусовки. Так що такий там був вайб. Що хочу сказати до організації. Організація тут також була така легкий такий, хаос. Тобто сказати, що це взагалі був якийсь безлад, не можу, але такої структурованості, як в Берліні, не було. Тобто, в Берліні там тобі давали, то що чашку давали, то окей, але ще давали тобі одразу програмку, там, де ти міг бачити, там були скрізь, вказівники, куди йти, там скрізь стояли волонтери, і вони все там показували, там і так далі. Тут ніби також були там волонтери, але вони менш помітні, їх менше, ніяких індикацій взагалі тут не було. Ніякої ні програмки не давали, і взагалі, що я хочу сказати, що принаймні для мене було супер незручно, сайту, у них там був якийсь там щось, просто сайт для продажу квитків, але на тому сайті не було навіть програми, тобто у них, по суті, весь промоушен був через їх сторінку в Інсті, і вони все публікували в Інсті. І от програму вони просто, як 2 картинки там опублікували, дуже такими дрібними буквами, супер незручно. І я ще до фестивалю помітила, думаю, що це таке? Програми напишіть нормально, чи якось зробіть, щоб люди могли якось собі, не знаю, завантажити, чи що. Коротше, це було супер незручно. А ще, що хочу сказати, що от принаймні я завжди також дивлюся через таку бізнес-призму, тобто як взагалі люди організовують, як вони роблять. І хочу сказати, що представляли в Інсті, тобто в соціальних мережах, у них ще в Фейсбуці є сторінка, але я не знаю, я Фейсбук не люблю, тому я там майже нічого не бачила у них, не дивилась. Вони прям так масово це прям публікували і так висвітлювали це в Інстаграмі, що мені здавалося, з того об'єму всього, що вони публікували, мені здавалося, що, Боже, це буде просто якесь всесвітнє збіговисько чайних людей. Мені здавалося, що там будуть просто 1000 людей, от серйозно. Але на ділі вийшло, я думаю, що все ж таки цей фестиваль був менше, ніж Берлін. Тобто, це з такого бізнес-аспекту, це їм супер респект, тому що вони реально, що значить люди, наповну використали інфопривід. Тобто вони так це висвітлювали, і мабуть у них вже склалася якась така їх тусовка ком'юніті, що люди дуже багато репостили, просто дуже, реально, тобто там вже з середини тижня починалося, що люди летять, і вони всі там тегають, я лечу на чайний фестиваль, з аеропортів, там, з машин, і такого великого об'єму оцього UGC-контенту, тобто контенту з клієнтів, я не бачила, не пам'ятаю, на якому івенті я таке бачила, прям оце дуже круто. Як вони це зробили, я не знаю. Тому що організація була, чесно, so-so. Той факт ще, до речі, що дуже мало людей, саме ті, хто виставляв свою продукцію чаї, вони дуже мало хто приймав оплату карткою. Тобто вони, треба сказати правду, що вони попередили, що, скоріше за все, тільки буде за кеш і за крони. Тобто, знаєте, що там ніхто євро приймати не буде. І добре, що вони це попередили. Це незручно, звичайно, більшості людей, тому що все ж таки більшість людей приїжджає з Європи, в більшій частині країн європейських євро, і звісно, що це незручно, це додаткова запара. Тобто треба не тільки зняти кеш, а ще й треба його поміняти.
І дійсно, там було тільки кілька продавців, які от мали з собою ці портативні термінали, і можна було платити карткою. Хтось там ще на PayPal приймав. А так, реально, тобі треба було прям мати оці чеські крони. От тепер далі скажу. Я там зареєструвалася на 2 воркшопи. Значить, перший, це от якраз був в суботу з самого ранку, це була чайна дегустація пуерів від Eastern Leaves. Eastern Leaves – це чайний простір в Мілані. Значить, я там не була, але мої знайомі хороші розповідали мені, що вони прям дуже круті, такі круті, що там куди там. Бо там жінка, яка власниця, я так розумію, що вона вийшла заміж за італійця, і тому вона живе в Мілані, і тому вона відкрила цей простір, і в них є магазин, і вони роблять подорожі в Китай, і вона дуже часто в Китай їздить, і вона сама китаянка. І мені там не розказували, вони такі круті, вони такі круті. Я думаю, боже, якщо вони такі круті, точно треба, значить, йти на цю дегустацію. Значить, дегустація була платна, і вона коштувала 40 євро. Тобто це, насправді, взагалі не дешево. Ще й порівнюючи з тим, що там квиток коштує 15 умовно євро, і ще 40 євро окремо, значить, за це. Але вони сказали, що вони відкриють 3, значить, млинчики пуерів. І я думаю, окей, мабуть, це буде таке прям чаювання конкретне, вже заплачу 40 євро, бо цікаво. І що вам хочу сказати? Я була прям дуже розчарована, і прям, якби я знала, я б ніколи другий раз це не повторила. Значить, це проходило там у них для цього заходу була там така окрема кімната, така як міні-актова зала, можна так сказати, маленька. І, значить, вони поставили такий просто стіл. Спочатку людей було там не дуже багато, вони сказали, підсувайтесь ближче до столу, щоб сидіти так вкруг столу. Якось там підсунулись, і я була з тих перших людей, тобто мені ще пощастило, що я сиділа прямо, значить, біля цього столу. Потім прийшли люди, і, звісно, що вже сидіти було нема де, і вони просто сиділи там на стільчиках, як амфітеатр. Значить, я коли заходила, там, звичайно, стояв якийсь волонтер, і він навіть мене, я просто так, я кажу, тут, значить, це буде Eastern Leaves, він каже, тут. Я кажу, окей, я маю вам квиток показати. Він такий, ні, не обов'язково показувати квиток, просто знайте, що це з квитками, це не безкоштовно. І все, я зайшла. Я так ще подумала, думаю, дуже дивно. Не знаю, може він і питав у всіх інших квитки, але я так подумала, що так само я могла зайти просто без квитка. Але тут не про те, що треба там дурити і так далі. Сказали 40 євро, значить 40 євро, тим більше це Європа, мабуть, це ж таки люди там платили. Потім я розумію, що цієї китаянки, бо я очікувала, що там буде вона. Вона власною персоною, скажімо так. А я бачу, що, значить, вони спустили великий екран, і суть в тому, що вона буде по зуму нам щось розказувати, тобто вони її вивели на великий екран, а заварювати оці, значить, млинчики буде там, дівчина, яка з її команди, яка її представляє, просто італійка, просто дівчинка. І, власне, значить, якби не було ніякого такого, знаєте, це не було прям такого, знаєте, вступу, от давайте, ми зібралися, ми там такі-то, давайте, при тому, що я не спізнилася, я прийшла там десь за 10 хвилин до. Тобто вони просто так стихійно щось вімкнули, вона вже починає там щось бубоніти. Це ж не чутно, ви представте. Тобто вона щось там, вона не чує нас, вона не розуміє взагалі, що відбувається. Вона щось там починає бубоніти, я вже бачу, що вона показує якусь презентацію, її ніхто не слухає. Потім ця дівчинка, значить, біжить до комп'ютера, там щось каже, ой, там якась міс Лі, ми ще не почали, чекайте, давайте ми то, отаке. І потім, вона ніби вже їй там сказала, давайте починайте. Вона там щось, 2 слова нам привіталася, але ж ви розумієте, що це не так, що одна людина сидить з зумом отак близько. Це купа людей, значить, вона не чує нас, тому що вимикають мікрофон, це зрозуміло, бо там такий гул. Ми не дуже чуємо її, і, значить, вона там щось починає там розповідати. Паралельно ця дівчинка просто відкриває ці млинчики і починає їх заварювати, при тому, що
ну, тобто, такої, знаєте, як от якоїсь красномовної, такої, хоча б просто якби структурованої презентації немає. Тобто вона каже, окей, оцей млинець відкриваємо, ну вона пускає його по колу, щоб всі його понюхали. Дуже там вона про нього не розповідає. Тобто, мабуть, вона розраховувалася, що ця власниця, вона розповідає про кожен чай. І дійсно, я коли так трошки прислухалася, вона дійсно розповідала про кожен чай. І, в принципі, вона казала цікаві речі. Але із-за такої подачі, із-за того, що це було таке все неорганізоване, як попало, ну, цінності не було ніякої. Взагалі, ніякого не було атмосфери, взагалі нуль. Тому що там щось вона бубонить, ця отак хаотично тут заварює, там ще купа людей, які там теж хочуть кожен там понюхати. Вона заварювала дуже неакуратно, дуже брудно, просто цей стіл, без ніякої скатертини, значить, розлиті ці каплі цього пуеру. Вона там його заварює так дуже хаотично. Ну, розливає там потрошечки, ну, всі там попробували. Ну, і отак от було отак 3 млинчики вона заварила, та щось там пробубоніла і так далі, половину там не було чутно. І по суті все. Оце і було все, якби, чаювання. Ну, і так, я така думаю, ну, капець. Ну, тобто, я вважаю, от якби мене спитати, скільки це коштувало, я б сказала, що це не коштувало нічого, серйозно. Тому що, ну, навіть 5 євро, я не вважаю, що 5 євро було б, якби, чесно за це просити. Ну, тому що я заплатила 40 євро, реально, я там, от чесно, ну, 3 кола по половинці такої маленької піалки я випила. От і все. Сам по собі пуер, бо я ж його бачила, його нюха там був іще не шу. Він був хорошої якості, але вона могла покраще його заварити, я вибачаюсь. Тобто я не можу сказати, що вона не вміє заварювати, видно, що вона розбирається, що вона цим займається, але це було так все похапцем зроблено, знаєте. Ну, коротше, для мене це було прям реально розчарування. Я така думаю, бо, ну, більше ніколи потраплю я на якийсь івент, де вони знов будуть платно це проводити, ніколи я за це не заплачу. І була моя знайома з Брюсселя, також там, і також вона була на цьому, значить, дегустації на цій. Вона тут, значить, коорганізаторка, тут є такий Brussels Tea Circle. Це така, можна сказати, маленька чайна тусовка Брюсселя. Ну, вона реально дуже маленька і там, ну, якось так не дуже зрозуміло, що конкретно вони роблять, але от якраз самий перший малесенький фестиваль в Брюсселі, який був, оце вони проводили. Ну, і вони, до речі, збираються зробити восени. І вона теж там була, і ми з нею обговорювали, я її запитала, і вона мені сказала, ну, вона абсолютно була зі мною згодна, вона сказала, блін, я взагалі була в шоці, і, ну, класно, що ти так само думаєш. А я їй кажу, а вона взагалі француженка, я кажу, слухай, ну, взагалі реально це була, ну, це погана була дегустація, це не коштувало цих грошей 100% взагалі. А тим більше ще у них було в рекламці написано, що для всіх, хто, значить, бере участь у цій дегустації, значить, будуть спеціальні ціни на пуери. Ніякої спеціальної ціни взагалі не було навіть озвучено. Тобто, чи вони забули, чи це не було заплановано, ну, коротше. І я їй кажу, слухай, це дуже дивно, що люди не скаржилися, ну, тому що реально це не коштує 40 євро, це навіть 10 не коштує. А вона каже, я кажу, чи це в Європі всі такі настільки виховані, що не будуть так просто відкрито казати. Вона каже, ну, я не знаю, але ти знаєш, я впевнена, що всі собі якби там про себе подумали і вони зробили висновки. Ну, отак от. Тому, коротше. А ще прикол в тому, що потім, вибачте, у них же був просто стіл в залі, там, де всі інші продавці. Коротше, так само вони заварювали там цей пуер, і можна було взагалі не платити оці 40 євро, ти підходиш до них і ти кажеш, можна оцей мені спробувати? Навіть у них, якщо він не заварений, вони його відкривали і заварювали. Тому прикол в цих 40 євро, що я заплатила, взагалі я не зрозуміла. Ну да, вони сказали, ми вам відправимо презентацію, яку, значить, розповідала ця міс Лі там чи що. Ну, але, вибачте, це просто смішно. Але прикол в тому, що я потім вже в кінці купила в них половинку одного шену. Чому купила? Ну, бо реально
сам чай по якості в них хороший, він реально в них класний. І сказати, що вони погані, ці дівчата, не можу я сказати. Вони не погані, вони приємні, все, але просто організація була реально паскудна. Ну, але я купила, в принципі, не шкодую, що його не пила, але я коштувала там у них, і ну, це хороше ще, ну, у них хороший чай в цілому, так от. А потім, що було смішно, в цей же день я була також на воркшопі, але він був безкоштовний, вони не брали за це ніяких грошей. І він був про Любао, тобто за що ми любимо Любао, так називався. Проводив його якраз співвласник, значить, Міхал, співвласник цього Лагохаус, тобто він був, я думаю, в організації цього фестивалю. І він розповідав чешською, і стояла дівчина, і вона перекладала на англійську, тобто на двох мовах було. І людей, це було в тому самому, значить, приміщенні, де була оця Eastern Leaves, і людей набилося повне приміщення, реально дуже багато. Але, от, чесно, мені цей майстер-клас сподобався набагато більше. По-перше, він нічого не коштував, і навіть не це головне. Головне те, що він реально цікаво розповідав. Він просто розповідав, як він їздив там в Китай, як він ходив на фабрику, де виготовляють Любао. And it got realized after getting drunk with some people that had connections, and they opened the door to basically anywhere we wanted to go. So you go for lunch, you have a beers. Slightly better picture, this is what's going on underneath the tarp. This is actually a photograph of mine because Michael wasn't at the trip. This is what we are moving to now. Další z místa fotek, na který jsem hrozně pyšnej, protože já jsem vlastně ani nevěděl, jestli je to pravda, protože když jsem se který šli do Malajsie. So the second sample that you will try, it's also from Zongcha. It's mid-90s, and in 1997 it went as a 50 kilos basket for Malaysia. And maybe if you drink Lupao, you will know the word Duotelli, which is basically the grade that it's only exported to. І так далі, показував фотки звідти і заварював Любао. Він заварював 2 типи Любао. Ну, слухайте, і чесно, кількість чаю, яку я випила на цьому безкоштовному, значить, цьому тейстингу, була реально вдвічі більше, точно, ніж я пила отам. Класний був Любао, він просто він заварював в такому величезний чахай, в нього був, і він ходив, там розливав, а потім віддавав, і люди самі собі розливали. Він чогось був босий, я не знаю чому. Але реально я отримала від цього набагато більше задоволення, ніж ото, що було зранку. В принципі, що ще я робила? Я провела там весь день. Тобто от з 11-ї і там до 6-ї, до закриття я там була. Ну що, я сходила на оці 2 тейстинга, а потім я там ходила, я там спілкувалася з людьми, купляла там чай, я купила там різні чаї, накупляла, значить, там улунів. Зараз вам покажу все, що купила, до речі. Зараз покажу. Це все, що я накупила. Зараз покажу вам. Трошки посуну чай. Накупила, значить, мене вразив оцей чай. Покажу вам, дивіться. Я його купила у чешського там магазину. Це червоний чай. І слухайте, у нього були прям всі чаї, там від білого до пуеру прям. І там всі вони були заварні, можна було їх, значить, пробувати. І вони всі були прям такі, знаєте, запашні. І такий виражений смак. І я коли спробувала декілька, я навіть подумала, що вони парфумовані. І я йому кажу, слухайте, ви впевнені, що ваші чаї не парфумовані? Ну, тому що якось дуже сильно пахнуть. Він каже, ні, ви що? Ну і, коротше, я купила оцей червоний чай. Ну, запах реально такий сильний. Я от коли приїхала вже, я його заварила. Ну, скажу, що в напої дійсно не було такого прям щось неймовірно хімічного. Хімічного взагалі нема, просто дуже інтенсивний запах. І мене це якби насторожувало трошки. В принципі, треба сказати, що смак такий гірший за цей. Дуже сильний аромат. І я прям перекладала з перекладачем все, що тут написано, значить, іерогліфами, щоб побачити, може він бреше. Але ніде не написано, що це там якийсь парфумований, скрізь написано, що це натуральний чай. Тому не знаю. Він коштував не дуже дорого, до речі, це тайванський.
Ну, але мені здалося це дивно. Потім я купила, там був один, значить, чувак такий з польського інтернет-магазину, в нього просто інтернет-магазин. І в нього такі ціни були, скажу так, невеликі, можна так сказати. В нього було багато чаїв, в нього було багато лунів. Я купила в нього габа отакий. І ще купила в нього теж червоний отакий. Це купила, значить, і потім... це ж я купила це півмлинчика у цього Eastern Leaves шену. Хороший шен. А ще там був продавець з Угорщини. І от в нього були якраз улуни. І я купила в нього дундін. І купила в нього такий от габа. І я просто дуже габу люблю. І хочу сказати, що оцю габу я вже попила з друзями. Так, ми сьогодні будемо зараз ввечері пити один з габа, який я придбала на чайному фестивалі. Я вам покажу, бачите? Different people can smell different... I'm still trying to like distinguish in my brain what exactly it is, but to me it smells like food. Я ввечері прийшла, а вони ніколи не пили гунфу-чай, вони були такі зацікавлені, особливо вона, Магда, вона хотіла прямо спробувати, і ми з нею, я її заварила. Цю габу ми ввечері з нею так розпили її прикольно. Значить, сподобалася. Вона реально хороша габа, мені прям сподобалася. Yeah, because in cup it's accumulated all the smelly... Wow, that's so nice. Yeah, do you feel? In cup it's, to me, Sweet. super sweet. Yeah. Sweet. Yeah. So all sweetness accumulated in the cup, basically. А це вже були мої придбання з цього от чайного простору Mead Tea. Я купила бутан, я заварю, а це ще я тут купила такий, до речі, дуже інший червоний чай з В'єтнаму, і він називається у них Primitivo. І слухайте, теж такий, смачний, от серйозно. Просто в нього дуже незвичний якийсь аромат, і післясмак дуже незвичний. Якихось таких фруктів, дуже екзотичних, прям реально, я от його також думаю, лишу собі цю обгорточку і закажу ще раз, дуже смачний. Ну і цей бутан прям, мені сподобався. І ще я в них купила улун, якийсь улун ще купила в них, не знаю. Я його ще не пила, я просто друзям давала на вибір, і вони просто нюхали і вибрали отой інший. Отак. І все, і купила вже це піалу для того, щоб пити з неї чай. І все. Там оцей Лауті Хаус, він і в суботу, і в неділю, значить, влаштовував автопаті у них. Я планувала, в принципі, в суботу потрапити, але потім так вийшло, що там друзі мої мене запросили на вечерю, і, коротше, я вирішила вже з друзями провести час і не ходила на автопаті. Але мої знайомі хлопці надсилали, значить, фотки мені, і там у них якась така концепція, що там можна пити пиво і чай. Я не знаю. Така штука. І вони мені прям надсилали, що вони там сидять і п'ють пиво, і п'ють чай. Прям одночасно. І це було якось досить так прикольно і смішно. Казали, що там було дуже багато людей, що там прям напаковувалися, дуже-дуже-дуже багато. Що сказати в цілому, чи вартий Празький чайний фестиваль відвідування? Звичайно, вартий. Тобто, незважаючи взагалі на всі якісь оці от такі, скажімо так, нюанси, не знаю, або недоліки, які я описала, в цілому, звичайно, це супер круто, тому що це цікаво, там багато людей, ти знайомишся з людьми. До речі, там навіть був хлопчик, наш українець. Я от тільки що не зняла з ним відео, але я думаю, що я просто хоча б його інсту залишу в описі. Просто це наш співвітчизник. Він робить чайних тваринок. Чайних тваринок робить. Я якось просто не засняла відео з ним, не знаю. Якось ходила кругами, потім десь там завіялася і забула. Але я лишаю вам його інсту, подивитись, Олег. Це дуже класно, ви знайомитеся з різними людьми, стільки вражень, і чай можна куштувати. Звичайно, варто приїздити, обов'язково приїжджайте. І ще, до речі, коли мене хтось в коментарях запитав, чи знає ще якісь чайні фестивалі, я тоді думаю, так, окей, треба погуглити, які ще є чайні фестивалі.
Так от я вам хочу сказати, що в Європі оце от берлінський, празький, до речі, в Празі, якщо я правильно пам'ятаю, то вони влітку також роблять щось open air. Тобто не в Празі, мені здається, що вони виїжджають кудись за місто і роблять там такий прям, там ще більш хіпстерська така тусовка. І в принципі все. Я ще вже постфактум дізналася, що 27-28 січня в Туріні був ніби чайний фестиваль. Я так розумію, що там щось було таке більш камерне набагато, але якраз просто прикол в тому, що я 27 січня якраз відлітала з Туріна, поверталась в Брюссель, і я просто не знала, що там це проходить. Якби я знала, звичайно, я б якось там змінила свої плани і подивилася. Не знаю, чи будуть вони ще проводити, і взагалі, це так дивно, да, що Італія така кавова країна, який там чайний фестиваль. Я просто знаю, що в Туріні є такий чайний магазин, досить серйозний, але я також туди не доїхала. І, в принципі, все. Я от гуглила, в Штатах проводять кілька великих, прям реально дуже-дуже великих чайних фестивалів. І от якраз зараз в березні буде в Лас-Вегасі. І от мої знайомі також, у яких є чайний бізнес тут, вони їдуть в Лас-Вегас, тому прям там реально, хто живе з вас в Штатах, прям знаєте, що там у вас є кілька крутих в Неваді, ще десь, є експо в Південній Кореї. Ще десь я бачила, гуглила, там. Але це більш таке прям експо, тобто для B2B, там якісь такі, я думаю, більш компанії. Це менше про гунфо-чай, думаю, більше про такий чайний потоковий бізнес, мені так здається. І в цілому, звичайно, і чи поїду я ще, звичайно, я поїду. Обов'язково, просто от я буду вже знати такі нюанси, і ви можете також їх знати, якщо будуть там у вас якісь моменти, там будете, там Eastern Leaves буде хочете щось проводити, то знаєте, що не платіть 40 євро. До речі, ще останнє. Ми з цією моєю знайомою з Брюсселя, ми говорили з нею, і вона каже, що от мені не дуже подобається цей, не те, що атмосфера не подобається чайного фестивалю, а що це перетворюється в такий якийсь балаган, і тобто ти не можеш створити атмосферу. І от вони хочуть восени організувати тут щось таке в Брюсселі вже більше, і вона хоче якось так зберегти цю атмосферу. І з одного боку я повністю з нею згодна, тому що для мене все ж таки чай – це якась камерність, якась атмосфера, щось таке більш амбієнт. Але з іншого боку, фестиваль будь-який, він під собою розуміє, що це багато людей, що це гомін, це такий двіж. І виходить, що ці поняття, вони якісь такі різнонаправлені, тобто вони суперечать одне одному. І тому я думаю, що в принципі це нормально, що це так відбувається. Але от, наприклад, якщо згадати, знову ж таки, як було в Берліні, да, коли проводили цю чаювання в тиші, то в них це була кімната така досить велика, класна, вони її закривали, і вона була звукоізольована, і не було чути гоміну, і вони там чітко от кого записали, того впустили. Там, я пам'ятаю, що просились люди, але вони вже сказали, все, ви вже не вміщаєтеся. І виходить, що можна все ж таки так організувати, так, щоб тим людям, які хочуть якусь таку камерність і щось таке більш релаксове, це можна якось дати, ізолювати їх кудись, а тим, хто хоче якогось такого більше двіжу, дати цей двіж. Все. Якесь моє таке сумбурне вийшло відео, але я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися моїми очима на фестиваль. Пишіть, які ваші думки з цього приводу. Я дуже сподіваюся, що в Києві знову буде чайний фестиваль. Сподіваюся, що на ньому буде більше людей. Більше, ще більше. Пишіть коментарі, рекомендуйте друзям, підписуйтесь. Дуже вам вдячна. І до наступного чаю.